Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Панахида за Віталієм Лотоцьким, який загинув під Дебальцевим у 2015 році, в ці хвилини розпочинається в церкві Святого Андрія Первозваного в Тернополі. Про це повідомила мати Віталія Галина Лотоцька. Віталій Лотоцький – старший сержант роти матеріального забезпечення 128-ї гірсько-піхотної бригади. Його поранили на блокпосту під Дебальцевим 16 лютого, помер 17 лютого 2015 року. На початку березня Віталія Лотоцького впізнали серед загиблих. 6 травня 2015 року в Тернопільській загальноосвітній школі номер 22, де навчався Віталій, відкрили пам'ятний стенд, а 12 листопада – меморіальну дошку на фасаді школи. Віталій Лотоцький посмертно нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня. У 2015 році йому посмертно вручили відзнаку «Почесний громадянин міста Тернополя». Тернопільський гурт «Творчий» виступить у фіналі Нацвідбору на Євробаченні. Яку пісню творчі підготували для Нацвідбору на міжнародний пісенний конкурс «Євробачення-2020» розповіли Суспільному. З учасниками гурту спілкувалась Анастасія Чечко. Джефрі йшов, я підійшов і так: «Гей, привіт, давай, я буду говорити з тобою українською і англійською, ми попрактикуємося і будемо знати краще мови». І він такий, ну, звісно, було дивно, підійшов якийсь білий і каже таку діч. Ну, але нічого. Так Андрій Гуцуляк пригадує знайомство із Джефрі Кенні, вокалістом гурту «Творчі». Це було у 2018 році. Через півроку після цього вирішили створити гурт. Одного дня на моє день народження Джефрі заспів «Happy Birthday», я почув його офігезний голос. І потім якось воно пішло і поїхало. Потім ми просто знову сиділи собі, там їли. Я приніс, кажу: «Дивись, що я зробив?» Він почав писати текст і получився перший трек слов. От. Так зародився наш гурт. Але він називався тоді по-інакшому, якось AJD, там абревіатури різні. А потім ми отак міняли собі назви, міняли і дійшли до творчих. За музику у гурті відповідає Андрій, вокал і тексти – за Джефрі. Жоден із них не навчався цьому професійно. Хлопці за освітою фармацевти. Саме для вступу в університет 7 років тому у Тернопіль приїхав Джефрі. Я мав вступати до іншого університету, але моя мама каже: «Будь фармацевтом». І я кажу: «Окей, нехай». Тому, по суті, я тут випадково, але маємо те, що маємо. Фармацевтом я не працював. Музика – це вся наша робота. Перші треки створювалися вдома, на кухні, каже Андрій Гуцуляк. Зараз у хлопців є 2 пісенних альбоми, також вони презентували 3 відеокліпи. Один із них на пісню «Believe», що з англійської «Вірити», набрав у Ютубі понад 800 тисяч переглядів. Наші фанати під кліпом «Believe», там 900 коментарів і майже кожен другий про те, чого ви не йшли на Євробачення. І ми задумалися от, і надихнулися написати трек на Євробачення, і цього року ми його представимо. Так. Трек має назву «Bonfire», що з англійської «Полум'я». Текст до пісні написав Джефрі. Ця пісня про те, що люди мають бути свідомими у відношенні до нашої планети, підтримувати порядок. Тому що сьогодні вирубуються ліси, пожежі в Австралії, і все це веде до одного кінця. А що ми залишимо наступному поколінню? Тому ця пісня про те, що молоде покоління має бути свідомим. Блогер, який в Ютубі називається «Містер Біст», і він мене надихнув написати саму мелодію. Я просто сидів, і це сама ідея, він запустив такий челендж – посадити 21 мільйон дерев. От. І вони це досягли взагально впливом Ютубу, всіх блогерів. І я от подумав, що якщо от написати такий трек, от, і ми це зробили в Джефрі. Фрагмент пісні «Bonfire» гурт опублікував на своїй інстаграм-сторінці. Повністю пісню презентують 31 січня. Вже 15 лютого хлопці заспівають її у другому півфіналі Нацвідбору. Виступатиме гурт останнім. Під 8-м номером його витягнули під час жеребкування, яке відбулося 22 січня. Кажуть, налаштовані на перемогу. Немає іншого, чого чекати, крім перемоги. Хочемо новим свіжим звуком представити Україну в Нідерландах і гідно її відстояти з перемогою. Ну, ми тільки на це налаштовані. Я не шанцюю. Ні. Я не шанцюю. Ні. Бо я шанцюю.
Анастасія Чечко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Євробачення 2020 відбуватиметься 12, 14 та 16 травня цього року в Роттердамі, в Нідерландах. У 2020 році фінансову підтримку переможця національного відбору під час підготовки поїздки та перебування участі в конкурсі надає Суспільне мовлення. Витрати, пов'язані із кастингом і телевізійною частиною нацвідбору, бере на себе телеканал СТБ. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.